І друге, про що треба зараз обережно і теж думати, це на жаль, у нас такий менталітет, що коли щось пропадає, це треба якось зберегти, це треба використати. Дуже жалко, що воно гине. Ми всі знаємо про тотальний просто мор риби, особливо на тих територіях, де вода вже спала, де мілко і де риба позалишилась. І звичайно, що тут я вже не хочу коментувати, чи це якісь шахраї, якісь там горе-бізнесмени, які зараз будуть намагатись цією рибою що зробити, або просто прості люди, які бачать, що там ці великі там коропи, то столови пропадають, і треба швиденько щось з ними зробити. Це дуже небезпечно. Тому що кластридія, яка викликає, це бактерія, яка викликає ботулізм, вона живе в ґрунті, вона є в природі. Але небезпечна не сама ця бактерія, а токсин, який вона може виробляти. Вона його виробляє по певних, треба умови певні. Це без доступу кисню, замкнена на якийсь простір. І в рибі зазвичай в її там кишково-шлунковому тракті ці залишки мулу, ця бактерія є. Це нормально, ми ніколи про це не акцентуємо уваги, тому що подальша там обробка риби, коли вони її свіжою готують там, то проблеми з цим немає. Але якщо риба починає гнити, дохла риба починає гнити, то ця дисемінація збудника дуже блискавично, дуже швидко розповсюджується вже з її шлунково-кишкового тракту далі на м'язеві тканини всі. І потім, якщо буде ця риба в'ялитись, солитись, сушитись, консервуватись, це максимально небезпечно. Максимально. Ботулізм – це одна з самих страшних отрут, яка є в світі. Від неї потрібно специфічне складне лікування. Це треба анатоксин, якщо пускати просто, треба сироватку. І тут треба ще, ми не знаємо дійсно, яка ситуація сироватку в Україні, чи її достатня кількість. І щоб взагалі мінімізувати взагалі такі страшні прояви, треба з цим ботулізмом бути вкрай обережно. Треба зараз утриматись взагалі від цих рибних продуктів. І навіть якщо хтось зараз каже, ні, ну можна ж її термічно там обробити, промислових там якихось потужностях, не можна ризикувати. Це дуже небезпечно, це воно того не варто, воно того не коштує. Ботулізм – це смертельне захворювання, і навіть гратися не потрібно. Тому при всі проблеми, які ми кажемо, вони звучать дуже грізно, але насправді профілактика і попередження їх достатньо просте. З кишковими захворюваннями це не вживати брудної води. З оціми небезпечними захворюваннями, такими як лептоспіроз, сибірська язва, тут головне вчасна діагностика. Щось не так, якісь дивні симптоми. Не чекати, як у нас люблять, та нічого страшного, само воно пройде, імунітет хороший. От там уже може бути пізно. Вчасне звернення до спеціалістів, до фахівця, і воно все чудово лікується і можна попередити. А стосовно ботулізму, тут навіть немає про що казати. Тут жирна крапка заборонена зараз на рибні продукти, тому що ну, здоровий глузд і всі спостереження, весь досвід, який ми знаємо, каже, що це зараз робити категорично нерозумно і нераціонально використовувати цю рибу, яка гине. Стосовно вживання риби, дійсно, якісь там злочинці-підприємці можуть цю рибу звести в дуже віддалений край, і від цього ж проблема не зникне. Звісно, що от і це правильна рекомендація. От зараз на цей даний етап взагалі припинити вживання Краще. річкової риби, річкових продуктів, бо хто знає, звідки її привезли і хто її взагалі привів.